все, що зможу я, в ім'я її і за її ім'я. Задача, яка була цього заходу, нагадати дітям, людям, що війна триває. Війна триває вже 2 роки, а перший рік всі боялися, всі переживали, допомагали. Зараз це вже пішло, вже в таку війшло привичку для людей, що вона десь там іде, нас це не касається, скажімо так. Тому ми захотіли просто, щоб всі школи, які плили до цього часу, тому що дійсно багато шкіл плило, і організатори шкіл плили, і дітки виходили на вулицю, плили ці сітки, щоб вони просто зараз спільно, разом сплели вже на такому по конкурсу такому таку сітку перемоги. В нас долучилося близько 10 шкіл, було бажаючих більше, але в нас, скажімо так, ми попробували 10 шкіл, на майбутнє ми будемо планувати більше. Також долучилася одна школа збірна шкіл міста Рожище. По закінченню цього дійства буде визначені переможці, але так як тут на цьому заході участвують діти, то переможці, я думаю, будуть усі, тому що всі ці сітки будуть передані в АТО. Мама на голос.